Я Іванюк Володимир Степанович, 22-го года рождения. Я подзвонив в исполком, поскольку я являвся квартальним комитетом 35 років. Позвонив в исполком, а вони сказали, щоб я дзвонив 101. І я подзвонив, от і приїхали. Тому що аварійно, я боявся, щоб не зломилась криша. Вона сильно, сильно полога. Снігу навело багато. І я боявся, що вона може зломитися. Тому що я вже не можу, мені вже 91 год. Я дякую ребятам всім, які скинули снігу дуже багато. І врятували мене від біди. Командир відділення, прапорщик Тищенко. От, на пункт зв'язку частини надійшов виклик на допомогу населення, і за великої кількості снігу є загроза завалення даху. От, ми приїхали на виклик і скинули з даху сніг в великій кількості. Ось за кілька годин ми виконали свою роботу. Тут проживає ветеран Великої Вітчизняної війни. От, і, скажімо так, це навіть за честь нам надати йому допомогу.